У дитячому будинку «Тополюк» випуск. Чотирьох вихованців провели у перший клас. Двоє дітей їдуть до інтернату у Дружківці, двоє – в Миколаївську школу-інтернат. «Тополюк» – особливий заклад. Тут виховується 30 дітей. Як правило, майже усі вони мають паралельні захворювання поруч з основним діагнозом. За вихованцями цілодобово доглядають 20 вихователів, медичні сестри та лікар. Дітей з особливими потребами важко підготувати до школи. Розуміючи це, інтернат відвідали депутат Верховної Ради України Володимир Малышев та представники громадської ініціативи «Наш регіон». Щоб в нашій країні не було сірих, щоб ми сюди не приїжджали. Ось це для мене мечта огромна. І дай Бог, що це з часом збудеться. Цей будинок дійсно образець того, як наше покоління має заботитися о подрастающем поколении. Мы должны вложить все свои силы, мы должны отдать им так много, сколько мы сможем отдать. Напередодні навчального року новоспечені школярі отримали новенькі ранці, канцелярію, солодощі, а молодші вихованці – м'які іграшки. Громадська ініціатива «Наш регіон» згодом відвідала зібрання ветеранів війни. Сьогодні у Слов'янську, Святогірську та Миколаївці мешкають 41 273 ветерани війни. Майже усі вони потерпають від матеріальної скрути, яка в свою чергу тягне за собою проблеми оздоровлення. Та на зустрічі постали питання не лише суто матеріального плану. Ветеранів турбує і духовність. Йде по нашому телевиденню пропаганда вот, насилля, сексуальної розвращеності, національної вражди. Це недопустимо. На кожне своє запитання ветерани отримали відповідь. Да, у нас в місті закроються всі частні прийомні пункти металолому. Розворовали всі садоводчі общества, всю систему. Все, что вокруг школы было огорожено, вот школьные площадки у нас на микрорайоне, две школьные площадки, стадионы, они все, все своровано, все ушло в металлолом. Я с вами согласен, я буду ставить жестко перед правоохранительными органами закрыть пункты.